Третій енергоблок Южноукраїнської атомної електростанції запустили після ремонту. 37 років на сцені та сотні зіграних ролей. У Миколаївському обласному академічному театрі «Ляльок» відбувся бенефіс актриси Людмили Артеменко. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студія для вас працює Вікторія Чернєвська. Вчора на Южноукраїнській атомній електростанції увімкнули після ремонту третій енергоблок. Робітники усували несправності системи автоматичного регулювання турбіни. Про це повідомили у прес-службі підприємства Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом». Повідомляється, енергоблок вимкнули від енергосистеми України 17 жовтня о 22:41, увімкнули 21 жовтня о 6:49. Обладнання першого та другого енергоблоків Южноукраїнської атомної електростанції працюють у заданому режимі. У Миколаївському академічному обласному театрі «Ляльок» відбувся бенефіс актриси Людмили Артеменко. Це останній виступ, жінка вирішила припинити акторську діяльність. Ось тільки брюки віжу, як до воду піду, а вірочку не віжу. Большое спасибо, Жирафович. Я зараз. Нусоріг та жирафа. Цією виставою акторка завершила свою творчу кар'єру. В театрі «Ляльок» жінка відпрацювала 37 років. Вистава «Носорог і жирафа» – це її улюблена вистава, одна з її улюблених вистав. Вона сама обирала, яку виставу вона хоче зіграти, ну, так би мовити, останній раз на нашій сцені. Її вона дуже приваблює тим, що це лірична комедія про дружбу носорога і жирафа. Дуже така, дуже чудова вистава. Режисер-постановник Ірина Цуканова, також улюблений режисер актриси, тому саме ця вистава. Творчий шлях Людмили Артеменко в театральному мистецтві розпочався майже 45 років тому. За плечима актриси – десятки зіграних ролей, сотні виступів. Це не підбиття підсумків, що закінчується, це просто перехід в інший стан душі, настрою тощо. Я людина дуже оптимістична, я читаю книжки і нарешті кросворди буду розгадувати. Я ходжу в театри, я не прощаюся з театром, я все одно тут буду, я все одно буду приходити і дивитися спектаклі. Подивитись останню виставу прийшли колишні колеги Людмили. Я 14 років пропрацював з Людмилою Матвіївною, чудова людина, чудова акторка. Ми проїздили стільки доріг, стільки вистав, незліченну кількість зіграли ролей. І для мене вона просто як близька людина, як рідна людина. І це залишиться на роки, назавжди, напевно. По закінченні вистави, в якій голосом Людмили Артеменко говорила мавпочка, жінку привітали вже колишні колеги та нагородили медаллю від Міністерства культури України за багаторічний труд. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться вже по обіді о 13:30. А команда ж нового дня продовжує свою роботу, тож залишайтесь на телеканалі Миколаїв.